Це стилістка Ольга Вінницька. Вона спілкується з жінками про стереотипи щодо одягу для людей пенсійного віку. Там вже після 45, після 50 краще одягайте темні кольори. Насправді це не так, тому що темний колір навпаки, чим ближче він до обличчя, тим більше він показує всі наші недоліки шкіри, так, він додає нам трошки віку. Зі стилісткою жінки поговорили про те, який сучасний одяг вони не одягають і чи правильно це. Я проти тих подертих штанів, не сприймаю. На рахунок штанів, так, рваних. Звичайно, що якщо вони будуть дуже-дуже порвані, і, наприклад, неохайні, в цьому має бути міра. Ольга Вінницька обговорила з кожною учасницею, який образ найкраще їй підійде для фотосесії. Зараз вона підбирає образ для 65-літньої Майї Черник. Можна умовно типу робити, щоб це було як в Русі. Ми робили фотосесію нещодавно, то коли, наприклад, хтось за так руха, є фотограф, ну, ловить цей кадр, і воно дуже кльово виглядає. Я буду в таких от туфлях. І, ну, думаю, що зручно. Взагалі колодка зручна і такі вони досить стильні. Думаю, що стиліст бачить мене в цьому, значить вона... Я хочу вірити, що це буде гарно, що це мені буде личити. Тепер стилістка пропонує різні образи Христині Касіян. У мене є таке плаття чорно-біле і... Воно таке типу коротке і низ такий, знаєте, такий як от балерин, ну тобто досить пишне, дуже якось поставити, наприклад. І знаєте, от ви стоїте, наприклад, і тримаєте це плаття, тобто це все сховане. Врешті для Христини Касіян обрали образ Мерлін Монро. Нам їй дуже подобалося, її життя таке, подобалася мені ця жінка, вона надзвичайна, красива жінка. Я в шоці, що вони мені таке предложили, я задоволена. Ця сесія для мене трошки незвично, тому що я не сподівалася, що я свої роки буду приймати в такому цікавому участь. Для чого влаштовують цю фотосесію, розповіла одна з організаторок Марія Бісовська. Ми хочемо показати, що в кожному віці своя краса, кожна жінка може в будь-якому віці бути гарною, бути сексуальною, викликати зацікавленість. Коли саме відбудеться фотосесія, ще не визначили, каже Марія Бісовська. За її словами, коли фотографії будуть готові, організатори заходу влаштують для тернополян виставку. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.